Якщо ти хочеш дізнатися, які податки ФОП повинен платити у 2019 році, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан. В цьому відео я розказую, які податки зобов'язаний платити кожен ФОП. Як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування, незалежно від групи. Почну з самого простого і з ФОПа на загальній системі оподаткування. Як відомо, ФОП на загальній системі оподаткування зобов'язаний враховувати свої витрати, відмінусовувати їх від загального обороту і на фінансовий результат сплачувати 18% від доходу. Так само 1,5% військового збору. Крім того, ФОП на загальній системі оподаткування зобов'язаний платити ЄСВ за себе та за своїх працівників. Станом на 2019 рік ЄСВ становить 22% від мінімальної заробітної плати та складає 918 гривень 6 копійок. Перейду до ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Якщо ти ФОП на першій групі спрощеної системи оподаткування, то ти зобов'язаний сплачувати єдиний податок та ЄСВ. Про ЄСВ я вже сказав на загальній системі оподаткування. Такий розмір ЄСВ є для будь-якого ФОПа незалежно від системи оподаткування, та він зобов'язаний його платити щомісячно, незалежно від того, чи ти отримуєш дохід, чи не отримуєш. Тому буду розказувати про розмір єдиного податку. Єдиний податок для ФОПа на першій групі спрощеної системи оподаткування становить 10% від мінімального прожиткового мінімуму. У 2019 році це 192 гривні 10 копійок. ФОП на другій групі спрощеної системи оподаткування зобов'язаний платити 20% від розміру мінімальної заробітної плати. Станом на зараз це 834 гривні 60 копійок щомісяця. ФОП на третій групі спрощеної системи оподаткування зобов'язаний платити 5% від обороту, незалежно від обсягу витрат. До прикладу, якщо ти заробив 10 тисяч гривень, то 5% це буде 500 гривень податку. Так само розкажу про ліміти обсягу доходів, які встановлені для ФОПа. Якщо ти перебуваєш на загальній системі оподаткування, то жодного ліміту по доходу для тебе немає. Якщо ти перебуваєш на першій групі спрощеної системи оподаткування, то річний ліміт доходу для тебе встановлений в розмірі 300 тисяч гривень. Якщо ж ти на другій групі спрощеної системи оподаткування, то річний ліміт доходу для тебе 1,5 мільйона гривень. Якщо ж ти на третій групі спрощеної системи оподаткування, то ліміт доходу для тебе 5 мільйонів гривень. Додатково ще раз наголошу за ЄСВ. У 2019 році ФОП, незалежно від системи та групи оподаткування, зобов'язаний платити ЄСВ щомісяця, незалежно від того, чи він отримує дохід, чи не отримує. Якщо в тебе є якісь запитання щодо податків, які зобов'язаний платити ФОП у 2019 році, сконтактуйся зі мною з допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Так само можеш залишити коментарі під відео, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, та можеш переглянути інші відео, що є на моєму каналі. Па-па!